59-річний Сергій Яворський живе у волонтерському хоспісі другий рік. Чоловік родом із окупованої Горлівки, працював на шахті. У 2014 році йому ампутували ноги. Це в Горлівці під обстріл попав, контузило, я морозив ноги. Чоловік каже, після операції донька із зятем вивезли його із окупованої території до Костянтинівки. От, там взяли в розстрочку дом, поки пенсію мою оформили, а дочка із зятем ніде не працювала. Ну, зять так підробітки робив, кое-які, а так ніде не працювали. І от мої пенсії виплачували за домик. А коли виплатили за дом, я їм не потрібен став. 81-річна Анна Пляшивцева родом із Верхньокам'янки, що на Луганщині. Живе у хоспісі півтора року. Війна, що у 16-му році була війна, і розбомбили. Попала, снаряд попав мені в хату, розбомбило мені хату. О. І не дожити. Обобрали мене, раз обобрали, другий раз побили і мене сюди привезли. У хоспісі жінка допомагає іншим мешканцям, які самі не ходять, та господарює на городі. Хоспіс у часі в Ярі 4 роки тому створив місцевий благодійник Євген Ткачов. Купив для цього 3 будинки та 3 квартири. Нині тут живе 47 людей. Більшість з них є родственники, но которые их просто бросили. То есть одна из идей, почему мы это создали, это для тех людей, которые не могут претендовать на государственный дом престарелых. У них есть номинальные родственники. На території хоспісу власний город, де вирощують овочі. Є 1000 курей та півсотні свиней. Готують їжу ось на цій кухні. У мене плов, борщ, плов. На ужин у нас макарони. Зі 40, тут 25. Це вистачає на 47 чоловік. Сьогодні харчових запасів у хоспісі побільшало. Волонтери гуманітарної місії «Проліска» привезли сюди крупи, борошно, олію, макарони, згущене молоко. Ось у нас сучасна українська валюта – підсолнечне масло, гречка. Ну і ріс, на який нас підсадила Азія. Тому тепер у бабушек буде з домашньої свининки вкуснячий плов. От як-то так. А там вермішелька, тушонка, риба. В общем, красота і ситость на много-много місяців. В 3 такі заведення сумарно було закуплено 7,5 тонн продуктів питання, 200 кг бытової хімії і 100 пачок подгузників. Сейчас мы присутствуем на отгрузке в Часовом Яре. Сегодня же будет отгрузка еще в селе Катериновка Маринского района такого же хосписа и в Бровара в Киевской области. Это социальная инициатива Европейского банка реконструкции и развития. За словами Евгена Капліна, загальна сума допомоги для 3 хосписів – 345 тисяч гривень. Вікторія Левчук, Володимир Богун. Новини на Суспільному.